У Кам'янці встановили найсучаснішу теплодимокамеру. Це тренажер, що імітує реальні умови пожежі. Так, тамтешніх вогнеборців вчитимуть орієнтуватися в темряві, рятувати за високої температури та значної задимленості. У камері відтворюватимуть заграву пожарища, саме ж приміщення наповнюватимуть димом. Також вмикатимуть шумові ефекти – крики, плач, дзвін розбитого скла. Найближчим часом такі демокамери планують встановити в усіх районах. Про це повідомляють в обласній держслужбі з надзвичайних ситуацій.